9:00. Каботажний узвіз. Судно «Анна-2» готове приймати пасажирів, але людей немає. Надія Сибірова, жителька мікрорайону Мала Корениха, говорить, коли була молодою, любила річкові перевезення. Зараз сидить вдома, але людей, які будуть регулярно їздити на катері, знає. В молодості, да, в заводі працювала, постійно їздили катером. А зараз 80 років, куди мені вже двигатися. Люди їздять катером, дуже багато навіть людей їздить. Через те, що працюють тут недалеко, на ТЕЦ, у порту. Річкові перевезення – це дуже зручно, адже у катері просторо і під час поїздки дихаєш свіжим повітрям. Але 25 гривень в один бік – це дорого. Тому багато людей надають перевагу наземному транспорту, який коштує 10 гривень, каже ще одна місцева жителька Анастасія Гусаренко. В тому році і в цьому році пізно пускають його і дуже дорого виходить. Ну, невигідно. Вигідніше маршруткою їздити, чим в одну сторону навіть. Катером. Це вигідно тільки пенсіонерам, тому що вони їздять безплатно, безкоштовно. З понеділка по п'ятницю судно «Анна-2» курсуватиме тричі на день. З каботажного узвозу о 6:00, 9:00 та 18:00. Вихідними рейсів буде два – о 9:00 та 18:00 годині. Катер вміщує 90 пасажирів. Вартість проїзду – 25 гривень. Претендент, який має надавати послугу, надає свої відповідні розрахунки. Наш відділ цін проводить моніторинг, проводить вивчення поданих пропозицій і робить свої висновки. Відповідають вони економічно обґрунтовані чи не економічно обґрунтовані. Відповідно, ця процедура була проведена. 25 гривень на сьогоднішній день – це економічно обґрунтований тариф. Пільговики можуть їздити безкоштовно. Є компенсація пільгового перевезення. Кожен пільговик, що має право пільгового проїзду річковим транспортом, повинен звернутися до органів соціального захисту свого району, відповідно, 4 районів в місті Миколаєві, отримати квитки, безкоштовні квитки на проїзд за даним маршрутом на відповідному судні і їх використовувати. Наскільки мені відомо, їх будуть надавати 50 квитків одному пільговику на місяць. Це, якщо враховувати поїздку туди і назад, це 25 поїздок. Дмитро Іванов, власник фірми, якій належить «Анна-2», каже, відсутність пасажирів у перший день запуску судна не є показником безперспективності річкових перевезень. Перший день сьогодні, значить, погано. Перший день сьогодні, значить, погано спрацювала реклама. Скажіть, коли автобус виходить на лінію за умови поганого рекламування і їде порожнім, це показник? А завтра люди підуть і будуть їздити. Я свого часу наполягав, щоб ми перший рейс робили з Малої Коренихи у Миколаїв, тому що звідти їдуть сюди, а не навпаки. Але мені сказали, що за правилами спочатку туди йдемо, а потім звідти забираємо. Перевезення на катері для міста, яке розташоване на двох річках, це доцільно, говорить начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Дмитро Попов. Але попиту поки майже немає. Тому що в нас місто знаходиться на перетині, будемо казати, двох річок. Є така можливість використовувати не тільки наземний автомобільний, не тільки наземний електричний, а також і водний транспорт, це річковий. Немає попиту тут. Є люди, які користуються, це дачники, які живуть там, в мікрорайоні Мала Кореніха. Вони звикли користуватися цим транспортом. За словами Дмитра Попова, сезон перевезень триватиме до жовтня-листопада. Володимир Степанов, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.